номер два залишить життя людей неповратимів, які стоять на їхніх точках, брейках. Дякуємо вам за мужність. Передається Колосу і Стіфу. Це його речі, так? Добре, забирай на це, на парід. О, добре, добре. Валина. Давай, Валину теж. РБ, давай. Ось тут, ось сюди зайшло, так? Ось тут больно. Так. Ось там больно. І ось є сюди, так? Подожди, тут ще другий є. А їх там два рядом наклали? Один ти наклав? Ні, той наклав. Роблю контроль другого. Його дорога починає. Так що стало? Не витіка? Єлі-єлі. Ну, блядь, ти поняв, так? Ні, не та взагалі фігня. Тоді робимо отак. Та все заебись, успокойся.